Дівчата Марина та Аліна підіймають гирі по 16 кілограм. І це дуже захопливо. Я також вирішила спробувати себе у гирєвому спорті. Але, як виявилось, підіймати гантелі трохи легше. Але якщо ви будете займатися цим регулярно, немає нічого неможливого. Адже усі перешкоди у нас в голові. Днями у Києві відбувся всеукраїнський турнір «Гвардійський ривок» та відкритий Кубок Києва з гирєвого спорту. Участь у змаганнях взяли дві кременчужанки – Марина Матвієць та Аліна Марченко. Дівчата – військовослужбовці 107-го реактивного полку. 2 роки була волонтером і вже так прониклася настільки всім цим, що вже не бачила себе в цивільному житті. І призвалась, прийшла на службу за контрактом. Служу задоволена, мені подобається. Я відчуваю себе в своїй течії. У мене тут служив брат, чоловік служить на даний момент. Тому і я захотіла прийти також до військової частини на службу. На турнірі дівчата проявили характер, завоювали золоті та срібні нагороди. Рік у гирєвому спорті приніс Марині значні досягнення. На змаганнях у Києві дівчина завоювала перше місце у ваговій категорії до 63 кілограм, а у всеукраїнському турнірі – срібло. За 12 хвилин спортсменка підняла гирю над головою 216 разів. І хоч до кандидата у майстри спорту їй не вистачило 14 підйомів, цього було достатньо, аби посісти перше місце. У мене взагалі випадково це все вийшло. Я раніше займалась різними видами спорту, але коли прийшла вже сюди в армію, наш тренер Денис Олександрович, начальник фізичної підготовки і спорту, запропонував просто спробувати гирі. І вже коли я спробувала, не змогла від цього відмовитися, мені це дуже подобається. Відвідувати змагання – є можливість познайомитися з іншими людьми, обмінюватись досвідом. Ну і взагалі це така атмосфера дуже класна. Аліна займається гирєвим спортом 5 місяців. І це були перші змагання, у яких вона брала участь. За виділений час дівчина підняла гирю 206 разів. У ваговій категорії до 58 кілограм завоювала золото у турнірі Києва. Я займаюся 5 місяців, це були мої перші змагання. Мені дуже сподобалося. Багато людей, багато по-різному всі роблять, якийсь досвід. Я також займалася раніше спортом, потім прийшла ж на військову службу. Хотіла для себе походити, просто спортзал позаніматися, а потім також почала займатися гирями, мені це сподобалося, і тому далі займаємося, розвиваємося. Гирьовий спорт має в основному дві вправи – ривок та поштовх. І дехто може подумати, що це нудно, але насправді дуже захоплює. Це ривок. Це поштовх. Гирьовий спорт розвиває силу та витривалість. Тож побажаємо дівчатам-ракетницям, по-перше, миру, а по-друге, не зупинятися на досягнутому та надалі підкорювати спортивні вершини. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.